ви дивитесь новини комунальних підприємств. На вулиці Грушевського нарешті прочистили зливову каналізацію – більше 20 метрів. Тепер всесвітній потоп місцевим мешканцям не загрожує, переконують комунальники. Деякі міські голови не знали навіть, що там є зливова каналізація. Вони вважали, що там тупік просто. Це перехрестя вулиці Бульвар, вулиці Грушевського і вулиці Ярослава Мудрого, те образне перехрестя. Ще раз, там деякі вважали, керівники міста, що там нема зливової каналізації. Вона там є, її викопали, її прочистили працівники КП «Жрево». В тяжких умовах, я дивився, як працюють ці люди. Щороку в місті збільшується кількість аварій на водопроводних мережах. Старі комунікації віджили своє вже давно. Статистика від Жовтоводського водоканалу. Вот сравнить 16 и 17 год по водопроводчикам. В 16 году было 368 аварий. В 17 году было 744 аварии. То есть тенденция, ну, не совсем хорошая. Надеемся, что в 18 году мы останемся хотя бы на уровне 17 года. Поломки будут у вас увеличиваться, и зависимость это гипербола просто, к сожалению. Мы это, к сожалению, это понимаем, но радует одно, знаете, я была на совещании, на круглом столе в пятницу. Не самые плохие. В Днепропетровске еще сети 906 года. Вот, поэтому существуют. Вот, ну, это такое дело. На плохое не равняемся. И по сравнению с прошлым годом заменено труб. Это разница в километрах. Через борги населення частина колективу тепломережі ще й досі не отримала заробітну плату за грудень. При цьому 60% абонентів тепломережі користуються субсидією. Зарплата декабря виплачена на 80%. 20% – це на арестованому счету в виконавчій службі. Да, гроші є, ми можемо зимою виплачувати вовремя все, але нам не дають старі борги і виконавча служба. Області. Процент оплати населенням на сьогодні 89,2%. Ну, к концу місяця воно вийде где-то на 100%. Оплата тих, хто не отримує субсидії, приблизно 50%. Тариф на тепло за грудень становив 25 гривень за квадратний метр. З лічильником істотно дешевше. Тепломережа готова обладнати будинки ОСББ лічильниками в борг. Підприємства є пропозиція до голів ОСББ. З 59 ОСББ в місті обладнані лічильниками тепла 27. З тими, що залишились необладнаними 32, підприємство готове заключити договір на установку лічильника з розстрочкою на 3 роки та подальше обслуговування нашим підприємствам. Оскільки нормативних актів нема на сьогоднішній день, як цей порядок установки лічильників, ми самі пропонуємо для тих, де є юридична особа, тобто ОСББ, ми будемо встановлювати ці лічильники. Звертайтесь на підприємство. За грудень грубо 25 гривень за квадратний метр. А з лічильниками максимальна оплата 20, по місту 21 гривна, мінімальна 15, по-моєму. Тобто, якщо сума приблизно 1000, це 300 гривень на місяць економія, так я розумію? 300-400 гривень. У П'ятихатському районі новий випадок сказу – у дикої лисиці. Ці тварини періодично з'являються і в Жовтих водах, тож будьте обережні. В п'ятницю надійшло нам повідомлення про те, що в П'ятихатському районі знову зареєстровано випадок сказу. Це є офіційне лабораторне підтвердження. Випадок сказу зареєстровано у лисиці, яка забігла на приватне подвір'я і була вбита там. Чому я так акцентую увагу? Тому що П'ятихатський район, він поруч, а лисиці, вони бігають, ну, скрізь. Тому, да, будь ласка, також мешканці, особливо приватних подвір'їв, будьте уважними, слідкуйте за своїми тваринами. Якщо десь щось змінилося в поведінці, будь ласка, звертайтеся до нас, до ветеринарної лікарні,
краще попередити ці захворювання.